Українці збільшують інвестиції за кордон. За 3 місяці поточного року НБУ видав майже 300 електронних ліцензій для інвестицій. Тоді як за 6 місяців другої половини минулого року 400. Куди саме співвітчизники інвестують, які країни найбільш привабливі для інвестування і чому? Про це та інше говоритимемо з гостем студії Сергієм Доротичем, головою Союзу захисту підприємців. Пане Сергію, вітаю в нашій студії. Доброго здоров'я. Зокрема, цього року за 3 місяці українці вже інвестували 6,5 мільйонів доларів. Хочете дізнатися, по-перше, куди саме інвестують і хто інвестори? Це середній малий бізнес або це олігархи? Ні, це зазвичай це фізичні особи-підприємці. Він в постанові Національного банку нашого регулятора визначено, що це інвестування чи можливість інвестування фізичною особою в 3 напрямки. Це або розміщення коштів на своїх валютних рахунках, це або компенсація страховим агентам, які знаходяться в закордонних юрисдикціях, або інвестування в якісь проекти чи, можливо, в якусь нерухомість чи інші активи, цінні папери тощо. Справді відбувається серйозна динаміка, якщо взяти за результатом останнього кварталу минулого року, то в грошовому еквіваленті є перевищення більше, ніж вдвічі. Регулятор Національного банку спростив процедуру. До цього процедура була дуже сильно зарегульована, треба було подавати відповідно Національний банк. Національний банк дорозглядав, подавав паперові носії. Було дуже багато відмов, і зазвичай громадяни не користалися. А з червня минулого року святок були внесені відповідні зміни. Відбулося значне спрощення. Зараз може кожен громадянин фактично звернутися до уповноваженої банківської установи, відкрити там рахунок. І через банківську установу, а це чимало державних банків, там не будемо давати рекламу, їх чимало можна знайти, подати відповідну заявку і в чітко визначений термін по спрощеній процедурі отримати електронну ліцензію, яка дає змогу до 50 тисяч доларів. Чому саме, до речі, така сума? Ну, чому не більше, не менше? Обмеження в 50 тисяч доларів, воно, ну, є, напевно, вимушеною необхідністю у нас в країні, тому що у нас і так відчувається суттєвий брак валютних ресурсів. І це обмежено для того, щоб не відбувся масовий відтік іноземної валюти з країни. Тому що, ну, на жаль, в економіці ми все так само відчуваємо, зокрема, я як підприємець, представник малого, середнього підприємства, не відчуваємо позитивної динаміки. І розчаровані громадяни розглядають інвестиції як перших крок для еміграції. Тобто спочатку люди розміщають якісь кошти, приглядаються до території, а потім... А ви погоджуєтесь з тим, що тільки 50 тисяч доларів на рік і все? От ваша думка з цього приводу? Ну, взагалі, якщо мова йде про лібералізацію ринку, якщо дивитися на передові країни світу, там немає обмеження, чи якщо там обмеження стосується, то воно стосується там з... починаючи з цифр з 6 і більше нулів. Фактично немає обмеження, тому що, ну, інвестувати – це право кожного громадянина в якийсь той проект, який він виглядає, для нього найбільш прибутковий чи рентабельний. В Сполучених Штатах Америки, в європейських країнах, в Європейському Союзі такі обмеження майже відсутні, або якщо і стосуються, то знаєш суми, які значно перевищують показник у 50 тисяч доларів. Зрозуміло. Коли йдеться мова про те, що треба отримати якийсь документ в Україні, одразу згадується такий термін, як бюрократія. Наскільки все ж таки складно отримувати оцю ліцензію і чи є, можливо, якісь підводні камені, про які треба сказати? Ні, насправді, ну, зазначена ініціатива Національного банку, ну, досить таки прогресивна. Вона суттєво полегшує отримання цієї ліцензії, суттєво полегшує фактично вивід з юрисдикції України 50 тисяч доларів. Це, ну, в першу чергу зараз користуються громадяни, які навчаються за кордоном, тому що ці кошти можливо розмістити на рахунку, а потім сплачувати не одноцільовим платежем, а частково за отримані послуги з навчання, дуже багато користуються. Є можливість купити цінні папери якісь, ну, зараз дуже багато мови про так звані електронні гроші. І інвестувати в якісь цінні папери якогось підприємства – це теж користується популярністю. Я думаю, що динаміка до кінця року буде лише збільшена, тому що не завдяки вашій передачі ми в якійсь мірі пропагуємо цей спосіб. Ну, можна сказати, що це привідкриття вікна, чи не дверей, а вікна до такого прогресивного, відкритого світового ринку, фінансового світового ринку, коли кордони вже не грають такої ролі, і кожен громадянин вільний у виборі, в який проєкт інвестувати. До речі, в які країни найбільше інвестують українці, і чим саме вони їх привабливають? Ну, звичайно,
як то кажуть, флагманом є передові країни, там, де стабільна економіка, стабільна ситуація, це Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, де розвинуті фондові ринки, де знаходяться ті самі кращі навчальні заклади. Я ще раз підкреслюю, що інвестиції в фізичної особи – це ті інвестиції, які є першим кроком для еміграції. І коли людина вкладає в якусь річ, в якусь акцію чи в якийсь актив, вона вже розуміє, що теоретично вона або хоче, або розглядає цю територію для можливого потім переселення і життя. Ну, на жаль, ситуація така в країні. Зрозуміло. Давайте тепер поговоримо навпаки про іноземні інвестиції в нашу державу. За даними Держстату, капітальні інвестиції в Україну за 2017 рік зросли на 21% проти 18% за 2016. Скільки це у грошовому еквіваленті? У грошовому еквіваленті, якщо не помиляюся, це близько 3 мільярдів доларів, якщо не помиляюсь по останнім даним Національного банку. І чи можна сказати, що Україна стає також привабливою і покращується інвестиційний клімат? На жаль, ні. Стосовно цих цифр відбувалося чимало дискусій і в урядових, на урядових площадках, і на підприємницьких. На жаль, ці інвестиції пов'язані з рішенням регулятора до капіталізації наших банківських установ. Як не прикро, що левова частина, наскільки я пам'ятаю, це близько більше 50% – це якраз інвестиції держави-агресора, які сьогодні у нас є, це держави Російської Федерації, в банківські установи, які функціонують на території України. Це Сбербанк і т.д. Там ВТБ, і інші банки. Тому що регулятор піднімає планку, так звані установчий капітал банків, до якого повинно бути докапіталізовано, і це ті інвестиції. Говорити про якусь позитивну динаміку залучення інвестицій від прозорого європейського ринку чи прозорого американського ринку, ну, поки що зарано. А в чому основні от перепони? Основні перепони, ну, звичайно, це війна. Це перша така перепона, яка, ну, завжди лунає в інвесторів. Це дещо непевність політичної ситуації. На другому місці це, звичайно, корупція, яка у нас в країні, попри всі заяви, ну, залишається сталою. Недолугість і непрацездатність судової гілки влади, правоохоронних органів, нестабільна фінансова система, нестабільна податкова система. Ці всі негаразди, вони погіршують інвестиційний клімат. По деяким напрямкам частково вдається урядовцям зробити прогрес, але суцільна динаміка України там після 70-го місця, ну, на жаль, це не той показник, який... Але ж все одно є якісь іноземні вливання в нашу країну. От, якщо є, ні, то ну, які галузі от користуються попитом? Звичайно, або що ризиковані саме? Ризиковані інвестиції, вони і найбільш прибуткові. Це світова тенденція. Тобто, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Тому є, знаходяться бізнеси, які сміливі сюди ризикують. Так. Ну, по-перше, якщо і надходять білі інвестиції, так звані, то це інвестиції вже в існуючі проекти в Україні, які були запущені раніше. Ну, чималі інвестиції, які заходять зараз у нас з офшорних юрисдикцій, ну, це фактично ті самі гроші наших олігархів, які були виведені, зараз повертаються і реалізовуються, тому що знову-таки найбільша рентабельність на європейських цінних паперах чи на європейських проєктах неможливо досягти рентабельності там, 30% річних. Там. 10% – це гарний прибуток, а 20% – це взагалі вважається вже профіцит, який там, вони не знають, що вже пити і як оплатувати в долоні. Тому це за наші. А якщо знаходяться ризиковані інвестори, зазвичай це не прямі бізнесмени, це посередники, які грають на ризикованому інвестиційному ринку, то вкладають здебільшого в сільськогосподарський сектор. Фактично проводять тіньову скупівлю наших земельних активів. Зрозуміло. До речі, уряд неодноразово наголошував, якщо взяти напрямок розвитку і галузі якоїсь, то це саме треба аграрну галузь розвивати, і нібито тоді це привабить іноземних інвесторів. Ну, насправді так. Як інвесторів буде привабливати земельні ресурси, тому що вони обмежені. Та земельну кулю не збільшиш, її не роздуєш, не згенеруєш, можна випустити машину, камеру, стіл. Стільчик, земля вона обмежена. І, звичайно, вона цікавить, тим більше наші земельні ресурси, вони відрізняються посиленою родючістю. Однак, я би, ну, застерігав, і ми багаторазово ми спілкувалися в урядових кабінетах, що все-таки ставити акцент на аграрну політику, це, ну, не зовсім вірно. Це як один з напрямків, він може бути в пріоритетних, але доповнювати його потрібно, ну, якимось серйозними машинобудівними,
IT-технологіями, тому що практика показує в сьогоднішній тенденції, вона може змінитися, тому що населення світу росте, але на сьогоднішній день, на жаль, аграрні країни – це не передові країни світу, це країни третього ешелону, і зразу себе записувати нас, як Україну, як одну з найкращих аграрних країн, я би не спішив, тому що ми починали свій крок незалежності на першому місці серед промислових потужностей Радянського Союзу. Те, що той потенціал був втрачений, так, але в нас залишилися ще ніші, які ми могли би підняти, розвинути і зосереджуватися виключно на аграрному секторі, незважаючи на інтелектуальний потенціал, той самий IT-сектор, потенціал інженерно-технічний, ну, мені здається, не зовсім правильно і не стратегічно. Зрозуміло. А від вас хочеться почути поради, куди українці інвестувати цього року і на що треба звертати увагу, коли обирати країну для інвестицій? Ну, рекламувати на сьогоднішній день, інвестувати в власний бізнес. Я, як людина, яка постійно стоїть на обороні своїх особистих рубежів, ну, мене язик не повернеться і рука не підніметься. Перше закликав би, перше вкладати в себе. Що означає? Інтелектуально розвиватися, навчатися, максимально отримати передовий іноземний досвід. Якщо людина наважилась на іноземні інвестиції, ну, звичайно, тут краще розглядати сталі фінансові ринки. Там, можливо, менша дохідність, там навіть вона мізерна в порівнянні навіть з тими депозитами, які можна розкрити в наших банківських установах. Але це стабільні ринки і там нема тих ризиків, які ви можете нести в Україні. Якщо ви гонитесь за максимальним прибутком, ну, тоді як-то грайте в рулетку. Ви можете отримати багато, але розраховуйте на те, що можете втратити. Як націоналіст-патріот, звичайно, хотілося б мати можливість закликати відверто вкладати в економіку України, але я розумію, що без реформ, які ми чекаємо вже четвертий рік, рік поспіль, ну, на сьогоднішній день інвестувати, серйозно інвестувати в економіку України, ну, так, знаєте, небезпечно. Дуже вам дякую, пане Сергію, за цю цікаву розмову. Будемо сподіватися і вірити в те, що все одно наша Україна, вона поступово стане інвестиційно привабливою для іноземців. Будемо надіятися. Так. Про інвестиції українців за кордон говорили ми з гостем студії Сергієм Доротичем, головою Союзу захисту підприємців. Залишайтеся з першим діловим.